6 років волонтери піклуються про захисників на українському сході. Цей фронт не єдиний. Ще один невидимий – боротьба з пандемією COVID-19. Вона вчергове мобілізувала українців. Звичайні люди, благодійники, бізнесмени, а ще діаспора об'єдналися та підставили плече державі. Аби лікарі відчували підтримку та мали чим лікувати пацієнтів. Аби лікарні отримали те, про що не подбало керівництво країни. Та наскільки вистачить волонтерів? Вони стверджують, коли прийде друга хвиля коронавірусу, знову кинуться рятувати своїх співгромадян. Показало, що ми громадянське суспільство, суспільство, яке готове об'єднатися, готове підставити плече, готове проявити опіку, любов, підтримку. Це все є було. І це просто проявилося саме під час пандемії. Тому я думаю, що Бог дасть сили, і ми продовжимо це робити. Дійсно, ця пандемія, цей кризис, він показав, наскільки люди вміють об'єднуватися в складний період. Наскільки злагоджено і відповідально ставляться до питання. Не весь бізнес зміг в силу тих чи інших причин відгукнутися, але ми бачимо загальну тенденцію в Україні, що бізнес дуже сприяв тому, щоб появилися ті самі апарати ШВЛ, костюми захисні, рукавички і тому подібне. Волонтери також розповіли, що повинна зробити держава, готуючись до другої хвилі коронавірусу. Ми дуже маємо великі очікування від держави, тому що, якщо приклад Європи, Європа, яка виросла в такому протестантизмі, розумінні того, що вони самі роблять суспільство, вони формують громадянське суспільство. І це показує трошки таку різницю. Ми з радянського минулого держава повинна про все попіклуватися. Європейське суспільство, вони кажуть, ми є держава. Ми це є державою, ми піклуємося про себе. Ми є державою, кожен громадянин, бізнес, будь-яка людина, якщо свідомо підходить до цього питання, то все має в нас бути добре. Держава просто має підтримувати і не заважати в певних моментах.